Про які суми? Ти так загалом сказав, так? Таку от одну суму я озвучив, більше 500 мільйонів гривень. Які суми загалом, якщо сегментувати, про які суми йдеться? Насправді я б розділила питання, тому що ми дійсно зараз перерахували і подали на погодження і на розгляд Київської міської ради зміни до двох програм. Це програма «Турбота» і програма допомоги нашим захисникам, захисницям, ветеранам. І тут є дві основні причини. Якщо ми беремо «Турботу», є підстава і можливості людям отримувати матеріальну допомогу від міста, якщо людина опинилася в складних життєвих обставинах. І я вам хочу всім киянам сказати, що у нас на 13% зросло звернення киян, які бажають отримати разову матеріальну допомогу. Тобто це допомога, коли у людини просто катастрофічно не вистачає коштів. Звичайно, причини різні. Перша – війна, здорожчання продуктів харчування, здорожчання ліків. Якщо це людина пенсіонер і має невеликий дохід, звичайно, вона звертається. Немає доходу, тільки пенсію отримає. Так, звичайно, звертається до міста Києва за отриманням такої матеріальної допомоги. І ті кошти, які були закладені на початку року, на сьогодні вже повністю використані департаментом соціальної політики на виплату. І це не просто людина звертається, наприклад, взагалі не вистачає коштів. Збільшилася кількість звернень, які безпосередньо стосуються, наприклад, дороговартісного лікування, які стосуються компенсації за дороговартісні ліки. Це і питання взагалі, я не беру зараз навіть пошкодження майна внаслідок російських атак, да, це інша навіть напрямок видатків, але кількість і суми, да, які людина просить компенсувати і допомогти, вони збільшуються. Тому у нас навіть виникла така історія, да, що люди почали чекати по декілька місяців, тому що це комісійні рішення, кожна справа окремо розглядається. Ми назвали абсолютно правильні цифри щодо звернень киян – 67 тисяч. Але якщо порахувати, просто вдумайтеся, якщо порахувати кількість людей, які отримують матеріальну допомогу, будь-які виплати з міста Києва, це на сьогодні 457 тисяч киян. При коригуванні по тим запитам, які є, які в нас вже не закриті, це буде майже 600 тисяч киян. Тобто це два райони міста Києва без дітей, да? От якщо там відмінусувати дітей. Так, це більше півмільйона. Це велика кількість людей. Це говорить про що? Коли країна знаходиться у війні, відсутність доходів, замороження пенсій, мінімальних доходів і так далі, підвищення будь-яких цін, а вони відбуваються так чи інакше, поступово. Звичайно, на кожне домогосподарство це впливає, це має значення. Тому ми відслідковуємо таку тенденцію. Інша тенденція – це в нас, звичайно, щодо збільшення кількості дітей з інвалідністю і людей з інвалідністю. І місто Київ в свій час прийняло рішення щодо доплат таким категоріям людей додатково до тих державних пільг, які сплачує держава, розуміючи, що дуже важко, да, власне, на ці суми, особливо в місті Києві, навіть враховуючи безкоштовний проїзд, там, компенсацію за харчування дітей в школах, садочках для деяких категорій, все одно це важко, визначила таку можливість доплати для того, щоб більш людина могла комфортно себе почувати. Але вже на сьогодні також цього також не є достатньо для того, щоб комфортно себе почувати. І тут, знаєте, ми маємо розуміти один простий момент, що ми, додатково виділяючи ці кошти, ми прекрасно розуміємо, що ми не вирішимо питання максимально, розуміємо, що тут треба питання ще розвивати послуг. До речі, ви правильно зазначили, прийнята бюджетна декларація Кабінетом міністрів, де зафіксовано мінімальні доходи для кожної категорії на рівні 2024 року. Тобто ми маємо розуміти, що той мінімум, який береться в основу розрахунків всіх додаткових виплат, він буде зафіксований, а отже допомога не буде змінюватись. Ну, попередньо так заплановано, да? Бюджет не прийнятий, ми, якби, це анонсовано. Розуміючи, що це не буде змінюватись, місто Київ, ну, ми для себе робимо висновок, що кількість людей, які будуть до нас звертатися з допомогою, буде продовжувати збільшуватись. Враховуючи внутрішньо переміщених осіб, які реєструються в місті Києві, мають так само право на таку саму допомогу, як кияни по певним категоріям, звичайно,
ми ці розрахунки бачимо. Інше питання, наприклад, захисники. У нас є видатки на допомогу родинам загиблих і дітям родин загиблих. На жаль, кількість таких родин, вона збільшується, і ми будемо, ми вже ініціювали, програма вже погоджується на Київській міській раді підтримати збільшення видатків на 190 мільйонів гривень саме на ці категорії населення, тому що, на жаль, фактично просто збільшиться кількість таких людей, які потребують. Інше питання, да, яке дуже важливе, кияни мають розуміти, що сплачуючи податки, вони, так, вони допомагають ЗСУ з бюджету, але тим самим вони і допомагають людям, які цього реально потребують на сьогодні в місті Києві, це соціально незахищені верстви населення. І якщо розуміти кількість пенсіонерів в місті Києві, кількість людей з інвалідністю в місті Києві, кількість послуг, які маємо ми їм надавати, а ми всі маємо розуміти, що соціальна сфера на дуже-дуже багато років, вона буде потребувати великої кількості коштів і видатків. Тому що охорона здоров'я приймає хворого на пакет ЗСУ на певний період. Соціальна сфера займається людиною до кінця життя цієї людини. Тобто це постійні видатки. Якщо це ще людина з інвалідністю, яка потребує соціальної реабілітації або паліативної допомоги вдома, а послуги, які в нас не закриті взагалі, і по нашим підрахункам це декілька мільярдів на такі різні типи послуг, ми прекрасно розуміємо, що ми не зможемо фізично, матеріально і ресурсно ці послуги надати. Тому я вкотре, будучи у вас в студії, говорю про те, що в європейських країнах великі громадські організації протягом багатьох років, які займаються наданням соціальних послуг, розбудовують мережі. Наприклад, Карітас, Самарітяни, Червоний Хрест, вони розбудовують мережу надання соціальних послуг, як громадський сектор в допомогу виконує цю функцію. Так, я розумію, що в нас війна, ми починаємо потрошку з організаціями працювати, для того, щоб, наприклад, денний догляд дітей з інвалідністю, послуга не закрита на 100% в місті Києві, паліативний догляд, як я сказала, соціальний, да, є паліативний догляд в медичній сфері, є соціальний паліативний догляд вдома, де має працювати мультидисциплінарна комісія, він в нас не закритий. І ви знаєте, коли я попросила, якщо порахуйте мені, будь ласка, по так. соціальним послугам взагалі, по скільки надає, скільки ж треба нам коштів, гроші. Щоб ви закрити, це є тільки про гроші, да? Щоб закрити взагалі послуги. То а станом скільки, на сьогодні... які, вибачте, скільки послуг взагалі від міста є і які це? Дивіться, надається 11 соціальних послуг. Якщо ми, наприклад, денний догляд осіб з інвалідністю, це те, що надається територіальними центрами і самарітянами, це громадською організацією, надається 442 отримувача послуги. Це що? Це дитину з інвалідністю або людину з інвалідністю, да, привозять в центр, як цілий день займаються, харчування, перебування, стандарти затверджені. Тобто цифри ми не беремо зі стелі, да, ці цифри прораховані Міністерством соцполітики, є певні стандарти, по яким рахується заробітна плата і довезення, харчування і так далі. Але для того, щоб закрити всю потребу, нам потрібно 141 мільйон гривень. Це ми говоримо про певну тільки категорію невеличку людей. Якщо ми говоримо про, наприклад, забезпечення засобів гігієни, мене просто певний час на особисті повідомлення приходило дуже багато звернень, що таке гігієнічні засоби. Да? Це засоб для одиноких людей, які знаходяться вдома, лежачі люди. Тобто це памперси для дорослих, це спеціальні медична гігієна для людини, яка не знаходиться в медичній сфері. До неї приходить соціальний працівник, прибирає, готує, там, надає послуги, але ця людина лежача і потрібно, наприклад, заміну памперсів постійно робити. Або це людина з низьким доходом і є дитина з інвалідністю, людина з інвалідністю, з якою хтось з рідних знаходиться, ця людина звертається за отриманням памперсів. Це пільга, да, бо це послуга, яка надається Києвом. Да, це рішення влади, що ми допоможемо. Вона в нас не просто не закрита, вона в нас зараз отримує 2700 людей. Потреба 7 тисяч людей на отримання такої послуги. Але враховуючи збільшення вартості цієї продукції на ринку, враховуючи війну... Треба ж закупити десь.
Потреба 183 мільйони. Угу. Ну, тобто я говорю, що кожна послуга, якщо на місто розійти, ну, так, прорахувати, да, здається, на кожну людину це не, там, невелика сума, умовно, там, 1000 гривень, умовно, да, якась послуга. Ну, плюс-мінус, да. Але якщо порахувати кількість, порахувати весь рік, порахувати кількість людей, виходить дуже велика сума. Велика проблема у нас, на жаль, це не відбувся двічі в нас тендер на фізичний супровід осіб з інвалідністю і супровід під час інклюзивного навчання. Департамент двічі намагався, щоб цю послугу зайшла будь-яка громадська організація, надавач соціальних послуг для того, щоб цю функцію виконувати. І в 23-му, в 24-му році жодного претендента, жодного ініціатора на надання цієї послуги до департаменту не надійшло. Наприклад, паліативний дом. А не з'ясовували, чому? В нас не вистачає громадських організацій, які з цим працюють? Чи от... Декілька проблем. Перша проблема, де вистачає дійсно надавачів соціальних послуг. Це дуже складна робота. Це робота за покликом серця. І зрозуміло, що зараз, я це можу зрозуміти, велика кількість громадських організацій зорієнтована на захисників, на ветеранський рух, да, от, на цю сферу. Родини. Да, переорієнтувалися на початку повномасштабного вторгнення. Але питання, як і не закривалося до початку повномасштабного вторгнення, бо це дуже складна тема, це треба підготувати людину. Соціальний супровід дитини з інвалідністю – це, ну, певна відповідальність, не всі готові. Є ще інший момент, якщо це дитина з інвалідністю, наприклад, хлопчик, йому 14 років, і його супроводжуючи, потрібно бути чоловіку, тому що, як мінімум, потрібно допомогти зайти в туалетну кімнату. Да? Тобто є ще такі речі. Зрозуміло, коли у нас чоловіки майже там в більшості своїй захищають, да, Україну або займаються, заробляють гроші для родини, там на 15-20 тисяч гривень супровід дитини з інвалідністю, ну, важко. Є дуже безліч проблем, і я сподіваюся, що вони поступово будуть вирішуватися. Але я до того, що, ну, наприклад, той самий паліативний догляд, коли у нас потреба незадоволена 4 тисячі осіб, а 668 надається. Угу. Це велика цифра, це майже мільярд гривень. Якщо порахувати цю послугу конкретно по тим стандартам, які є. Тому тут і питання до того, що жодне місто, які доходи місто не мало, жодне місто в Європі не йде по шляху тому, що закриває самостійно своїм ресурсом ці послуги. Ці послуги в більшій частині закриваються великими громадськими організаціями, які на системі фінансуються в державах європейських. І якщо ви поїдете, побачите, як це відбувається. Громадські організації повністю беруть на себе відповідальність і надають ці соціальні послуги в європейських так, містах. Так, але от що для пояснення, тобто громадська організація надає цю послугу, але фінансування цих послуг вона отримує від держави або від... По-різному. Якісь послуги закриваються муніципалітетами, так, або державою, які закриваються за рахунок самих громадських організацій, бо є міжнародні такі, да, вони збирають до свого фонду, да, грант, абсолютно точно. Але якщо це організація дуже довго вже працює, має певний ресурс, вона може зайти, наприклад, з ідеєю і з коштами. Да, я привожу приклади ще раз самарітян. Це організація, яка зареєстрована в Німеччині. Вони у нас надають допомогу, денний догляд для дітей з інвалідністю. Вони зайшли з своїм фінансуванням в ремонт, в обладнання, в систему, запустили процес, закупили все обладнання, навчання. І вже поступово під наші завдання додатково ми можемо їм оплатити послуги денного перебування дитини з інвалідністю, якщо ми цю послугу не закриваємо. Але це якби один момент. Я просто хочу проявити, що ми маємо бути готовими до того, що кожен рік, з кожним роком, кількість людей, які буде потребувати цих послуг, буде потребувати матеріальної допомоги, буде збільшуватися. Але це не означає, що місто Київ там зупиняє і говорить, ні, нам це дорого. Ні. Ми підтверджуємо те, що ми анонсували,
Вже прийнята програма «Турбота» на 2025-2027 роки, яка, звичайно, буде постійно коригуватися з врахуванням того, що змінюється постійно потреба. Але, тобто, ми підтверджуємо, що це додаткове фінансування, яке місто виділяло, воно буде виділятися. Продовжуємо питання реконструкції реабілітаційних дитячих центрів для дітей з інвалідністю, для наших ветеранів. Я просто до того, що враховуючи проект бюджетної резолюції, саму бюджетну резолюцію, якщо вона буде підтримана і буде проголосована, ми маємо розуміти, що це може бути ще додаткове навантаження на бюджет міста Києва, тому що населення бідніє, тому що видатки для населення зростають. І, звичайно, що нам потреба буде велика балансувати взагалі розподіл бюджету, враховуючи необхідність підтримки Збройних сил України, охорони здоров'я, освіти, да, соціальної сфери. Я вам хочу сказати, кількість звернень і заяв щодо отримання матеріальної допомоги просто зросла в геометричній прогресії. Це величезна кількість, і на сьогодні Департамент соціально-ветеранської політики є першим по всьому Києву по розгляду таких заяв, взагалі по документообігу в зв'язку з збільшенням кількості заяв. Слухайте, ну а гроші звідкись треба брати? Тобто, знаєте, як нічого не звідки не зникає, нічого звідки з'являється. Якщо зараз буде додатково прийматися, переглядатися бюджет, в ці програми будуть додаватися кошти, звідки вони будуть вийматися ці кошти? Ні, те, що ми відпрацювали з департаментом фінансів, да, підкоригували ті суми, які ми заклали в зміни до програми, вони підтверджені, департамент фінансів бачить звідки, куди, по доходам, це дещо не до мене питання, да, по результатам там, доходів бюджету. Питання правильне, звідки брати кошти. Да? Бюджет, він же з податків киян, податків підприємств, тому, звичайно, для нас всіх важливо, щоб працювала економіка. Ну, це однозначно. Щоб сплачувались податки фізичними особами і працювала економіка. Тому те, що стосується розвитку підприємництва, те, що стосується бізнесу для ветеранів, дуже багато, до речі, проєктів у центру зайнятості з цього приводу, да, відкриття грантових проєктів і так далі. Це все повністю підтримується владою, тому що ми розуміємо, що це податки для бюджету міста, відповідно, для такого типу витрат. Інше питання, те, що мене, власне, бентежить, що, ну, не бентежить, я це розумію, але не можу поки прорахувати, я думаю, що це ніхто не може прорахувати, реальну кількість людей, які будуть потребувати соціальної підтримки, соціальних послуг і виплат після нашої перемоги. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про ветерана, да, який отримав інвалідність, то ми маємо говорити про родину. Да? Це про дитину, яка ходить до школи, це про дружину, яка має отримувати теж саме соціальні послуги, це про батьків, які можуть перебувати одні. Да? Тобто це про, не про одну людину, це про сім'ю. Це перший момент. Другий момент, якщо почитати бюджетну резолюцію Кабінету міністрів, там чітко прописано, що в соціальній сфері ми маємо прийти до того, що маємо об'єднати все законодавство, і йти з точки зору людиноцентричності. У нас величезна кількість законів, які встановлюють пільги і компенсації для різних груп людей. І якщо ми, наприклад, беремо ветерана, ветеран має право, наприклад, на отримання путівки на санаторно-курортне лікування. Він це має право від держави. Місто так само надає таке право. Да? Тільки місто закупає таких путівок більше, ніж держава нам віддає на розподіл для цих категорій. Але ветеран, йому ж однаково хто закуповує, да? Держава чи місто. Він знає, що в нього є така пільга. Пільги ці прописані в різних законах. Так само це, що стосується чорнобильців, там, так само щодо і всіх інших категорій, які визначені в закону. Тобто держава планує це все уніфікувати для, в зрозумілу форму і зробити акцент на послугу. А собівартості послуг я вам проговорила. Да? Якщо, наприклад, ми говоримо про відкриття дитячого реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю, щоб цю послугу соціальну надати, потрібно провести реконструкцію, закупити обладнання, навчити персонал,
Тобто це певний час і великі кошти достатньо, да, якщо ми говоримо про закриття всієї системи, взагалі надання цієї послуги. Так, це буде те, що працює постійно, це те, що працює на багато років, але це час, це так само кошти на отримання цієї послуги. Тому тут треба йти двома шляхами, звичайно, давати можливість працювати тим, хто хоче працювати і отримувати дохід для того, щоб, знаєте, наше завдання, щоб людина не потрібно було людині принижуватись і писати заяву на матеріальну допомогу. Тому що в будь-якому випадку, коли ти пишеш заяву на матеріальну допомогу, це, ну, як для мене, це, знаєте, як взагалі все геть погано. Да, це люди дуже часто стають собі на горло, да, і це вже їхній останній куди. Крик, і це дуже пригнічує, це дуже людину якби заводить в стан депресії, тому що вона не розуміє, що буде далі. Це як для когось, як милостиню попросити, так, ну, в чомусь. Я розумію, що війна, і дуже швидко ми не вийдемо з цього стану, але найголовніше, людина має отримувати адекватну пенсію, адекватний дохід, розуміти своє майбутнє для того, щоб не звертатися за цією матеріальною допомогою. Але, на жаль, на сьогодні, знову ж таки, поки йде війна і поки населення бідніше, ми розуміємо, що такі звернення будуть. І ми свідомі того, що ми будемо продовжувати допомагати. Хочеться, аби це якомога скоріше, знаєте, щоб допомога не була потрібна, але... Так. А щоб допомога не була потрібна, але, на превеликий жаль, категорії людей, які її потребують, збільшується. І тут потрібна наша з вами допомога. Це наша з вами відповідальність спільна, так, яка падає на кожного киянина, на кожного громадянина. Кожен день війни – це додаткова відповідальність за тих людей, які страждають від цієї війни, втрачають кінцівки, втрачають статки, втрачають житло. Марина Петрівна, я вам дуже дякую, що сьогодні прийшли до нас, розібралися, як будуть гроші розподілятися для тих людей, які особливо цього потребують. Марина Хонда, заступниця Київського міського голови. Дякую вам теж.